У мережі поширюють інформацію, нібито Росія застосувала зброю «Пересвіт» під час війни з Україною. Нібито ця зброя здатна засліплювати системи розвідки супротивника за допомогою лазера. Однак ці заяви неправдиві. У кількох містах Росії виникало атмосферне явище – ефект гало. Це природне явище періодично виникає, коли у повітрі є підвищена вологість. Світло проходить через кристалізовані крапельки води, заломлюється і утворюються стовпи у небі. Утворення ефекту гало викликають яскраві джерела світла – місяць, прожектор вуличного ліхтаря або ж фари автомобіля. Російські медіа повідомили, нібито минуло 5 років від повного знищення запасів хімічної зброї в Росії. У 1993 році Росія задекларувала арсенал із майже 40 тисяч метричних тонн хімічних речовин. У жовтні 2017 року в організації із заборони хімічної зброї справді підтвердили повне знищення задекларованої російської хімічної зброї. Проте, як зазначає проєкт Європейської служби зовнішньополітичної діяльності EU versus Disinfo, Росія має ще і незадекларовані запаси. Військові лабораторії, які виробляли нервово-паралітичні речовини, такі як «Новачок» і «Зарин», продовжують функціонувати. А російським науковцям дозволили продовжувати дослідження нових видів зброї згідно із лазівкою в договорі, яка дозволяє виробництво невеликих кількостей хімічної зброї для оборонних цілей, наприклад, калібрування обладнання. Російські медіа поширили фото, на якому нібито у центрі Варшави зображено 3D-графіті із Володимиром Зеленським, який пожирає долари та євро і затягує Польщу у «чорну діру». Насправді ж такого графіті не існує. Співробітники польського видання «Конкрет-24» побували на місці, де мало бути це зображення, та зробили фото. У центрі Варшави немає графіті з українським президентом. У мережі поширили інформацію, нібито країни НАТО передали Україні кров, заражену вірусом імунодефіциту людини та гепатитом. Міністерство охорони здоров'я України вже спростувало цю інформацію. Від початку повномасштабного вторгнення Україна жодного разу не зверталася до інших країн щодо постачань крові. В Україні налагодили системне планове донорство, тож у центрах крові сформовані сталі запаси. Колаборант Володимир Сальдо стверджує, нібито після деокупації Херсону Україна розпочала репресії проти мирних жителів. Кожного разу після звільнення території російські терористи вигадують, що Україна влаштовує тотальний терор проти цивільних. Проте мирним жителям нічого не загрожує, якщо вони не співпрацювали з окупантами та публічно не підтримували російську агресію. В українському законі є чіткі ознаки колабораціонізму – матеріальна чи інформаційна підтримка Росії, добровільне зайняття посад у незаконних органах влади або ж служба в окупаційній армії.